Скажи, Ваня. Команде напротив. Команде напротив, да? Здравствуйте, дорогие друзья. У нас Сильверлига, в которой встречается Альфа и Триумф. Триумф играет в полосатых красно-белых футболках, а Альфа в темно-синих, все же отметим, близки к черному. Я же скажу в свою очередь, что эти команды неплохо друг друга знают, так как некоторые игроки играли на чемпионатах друг против друга, играли в одной команде ранее, которая называлась «Триумф», потом часть футболистов разукомплектовалась, и вот конкретно Рушак Василий создал команду «Альфа», а Петровский Виталий играл за команду «Тотум». Но руководствуясь правилом того, что из разных лиг можно заявлять одного игрока, в пересекающихся лигах это «Голд», «Сильвер», «Бронз» и «Суперлига», Петровский Виталий заявлен за команду «Альфа». Дарабеков Артем играет на булаву. Абакаров на Петровского отдавал эту передачу. До Петровского она не дошла, и будут снова разыгрывать аут повторно. Булава в касание пробивает. Хорошо вратарь парирует в данном моменте. Рущак, очень плотный удар. Снова вратарь на месте. В ближней это полностью, можно сказать, вратарская зона. И поэтому, конечно, не дает переиграть себя. А здесь, конкретно в этом моменте, противостояние против Буги Романа с булавой. Булава будет подразыгрывать угловой. Ни к чему этот угловой не привел. И вот в заброс. Дарабеков Артем. Уже с мячом. Булава. Бакаров. Бочицы, Артем. Ну, не цепляется за этот мяч. По-моему, даже мини-повреждение получил. Булава играет на Рущака. Рущак. Тут в упор просто банально пробивает. Петровский. Ну, найти шансы, как развернуться, открыться не получается, не находит. Абакаров. Будут разыгрывать аут команда Альфа. Петровский. Ну, пробный удар. Почему нет? Бочится Артем. Крысян, Буга. Гуменюк. И вот уже хорошо выходит, я бы сказал, на ворота. В данный момент удается сблокировать обоюдными усилиями команды Альфа этот момент. Но ближе, я бы сказал, Триумф только что были к забитому. Ну, дуже точно. Закид. Курсян одразу же розігрує від басової на Манюка, той повертає назад Олександру м'яч. Перехоплення від Абакарова, той притримав.
зрештою з м'ячем Тріумф, Бочеце. А от замикання дальньої штанги немає. Чому Буга не пішов саме на штангу, трохи не зрозуміло в цьому епізоді. Спокійно забирає м'яч. Йде Ребека, вкидає одразу далеко вперед. Боротьба, не дається було зачепитись там. Під порушення. Було, каже рефері, і треба розігрувати штрафний. Чеці повертає назад на Гуменюка. Олексій. Знову Артемо. Крусян. Цепляється в місці з Бакаровим. По-моєму, чисто все відбирав здесь. Мурат. Хороший розгон набрав. Пробил і в штангу Петровський попадає. Все ж зупиняє гру рефері і ставить штрафний. Тому що помітив. Серйозне порушення. Ну, Рощак вас не пробиватиме, ми знаємо, у Василя досить потужний удар. Може він класно пробити, але вирішив зробити скидку. Ну це задовго, відверто кажучи. Треба було одразу ж її пробивати. Каров намагався там пробитись поближче до воріт, не вдається, але м'яч залишається у Альфі. Простріл низом, Бочеце там вдалося зачепитися за м'яч. Денисенко вкидає, одразу ж Артем розганяється, але Булава зачепився за м'яч, класно втримав. Да, едва-едва устояв, можна сказати, на ногах, не подскользнулся, і зараз грає на Рущака, передача не проходить, Курсян на Бугу. Зачепився, відразу відпасовує на Бочеце. Б'є, влучає у Романа. Ну це нікуди, перший підбирає його. Гуменюк. Ворос Петровський не втримає цей м'яч. В ролі такого бомбардіра зараз Віталій. Хто-то мені не завжди, я би так сказав, грає на остріє. Черпаком Рущак навешивает, но пока что это никуда. Берем руки, берем уже вбивать. 5 секунд, давай скорее. Перетримав м'яч Денисенко і буде вільний удар. Скажи, немає ще в нього такої надійної звички, що не більше 4 секунд має контролювати на своїй половині поля м'яч голкіпер. Закид Петровський, класний удар, але без проблем для Денисенко, одразу ж Денис закидає далеко вперед на Бугу, а Бакаров просто на винос грає, в принципі правильно. Зіграли, Бочеці, притримує м'яч, бореться з ним Булава, дуже бруднувато трохи так діє Артем. Гуменюк. Скільки Буга через центр. Гуменюк на Карусяна. Не дає Абакаров там розвернутися Артему. І Бочеце зараз розігруватиме цей аут. Гуменюк. Карусян, хороше движення. Таким образом на троїх футболістів збавляється. По-моєму, тут фол був. Скидка. Денисенко повертає м'яч пульовим гравцям на, власне, на Гуменюка, то продовжує далі на Крусяна. На Крусяна перепрошую. Рощак намагався зачепитися, не вдається. Абакаров тут, власне, прикрив корпусом м'яч. Одразу ж закидає далі, але не проходиться передача. Гуменюк, Буга и шанс для Артема. Ну, немножко неточная передача все-таки адресуется, и мы видим. Усачук. Тримає м'яч Олексій. Давненько не бачили ми його. Не знаю, чим викликана була така досить довга перерва. Ну, і побачимо, власне, зараз в яких кондиціях він перебуває.
Кутовый для Альфы. Прострел. А вот дарма, мабуть, чіпав цей м'яч Петровський. Можна було залишити, облишити його, хай би пішов. Берегли б контроль. Гущак класно перехоплює цей м'яч. Зганяється, відпасовує на Бакарова. Мурат намагається взяти гру на себе. Прострел, але влучає у Рущака. Буга відібрав цей м'яч і одразу ж відпасовує на Гузенко. Вдається Гуменіку там перехопити. Рущак не виключається, бореться. Буга розганяється, відпасовує на Гузенко. На Гуменіка, перепрошую. Той на Крусяна. І ось вже Гузенко спереду з м'ячем, б'є. Без особливих проблем, треба сказати, для Дайрабекова. Буга. Прихват. Лосачук. На булаву. Как будто так застыл с мячом булава. Нужно, я бы сказал, пожестче давать передачи на своего. А Рущак Василий на Лосачка отправлял эту передачу. Можно было отдать на Петровского. Было бы, наверное, более продуктивно в этой ситуации. Но как есть, так есть. Часто йде, Рущак прострілює низом. Вдається відбитися Тріумфу тут. Перший, щоправда, на м'ячі буде булава. Одразу ж підбирає. Розганяється. Добре! Закид Усачук встигає на цей м'яч. Кутовий заробляють альфівці. А Петровську тут залишили майже без опіки. Цікаво, як переміщується Віталій. Вирішується ж на дальню. Второй раз дуже пробує положити корпус і пробіть. Пастріє. Добре, чи прикласти не вдалося. Гузенко через центр на Курусяна, той далі продовжує на Бугу. Простріл і це довірного. Це довірного вивели все-таки. 1-0. Тріумф виходить вперед. Відзначається Олександр Гузенко. Забиває він на 11-й хвилині. І тайм-аут одразу ж беруть альфівці. Потрібна їм перерва, аби зібратися силами і зрозуміти, як так ніби тисли, володіли ініціативою, домінували навіть на полі. А тут пропустили такий неприємний гол. Скажу, якісь поправки все ж таки зроблять по грі. Ну а у Тріумфа ніби все вдається, те, що вони собі запланували. Можливо, не всі моменти реалізували, але один гол переваги вже є. І це досить важливо, дозволяє їм користатися ефективно своїми контратаками. Як бачимо, вони в них досить ефективні і вміють розіграти до напевного. На фінальній стадії це дуже корисне, важливе вміння. Завершився тайм-аут. І головна інтрига, мабуть, полягатиме найближчі декілька хвилин, чи зможе Альфа відігратися. Сачук посовує на Бабакарова, той намагався пробитись. Да, ну коснулась там Чернишова, як я розумію. Тільки було касання, да. На короткій дистанції вирішить розіграти. Петровський, схоже, буде бити. І неудобний удар для вратаря в даному моменті. Так, на кутовий змушений Денисенко перевести. Бакаров розіграв з Петровським. Знову Бакаров. Сакцентировали, мабуть, свої усилля на те, щоб забити ворота Тріумфа. Команда Альфа розуміє, що гол потрібен як воздух. Один м'яч – це далеко не серьезное преимущество. Да и зачем завершать тайм первый как раз с этим преимуществом с вашего соперника. Поэтому я думаю, что будут не периодически взрываться вот так в атаке. Посмотрим, как с ними справится Триумф.
Денисенко спокійно забирає цей простріл, одразу відпасовує на бочеці. Артем намагався далі продовжити, не зовсім вдало. Абакар перший тут підбирає цей м'яч, Мурат відпасовує далі на Петровського. Віталій б'є, класний постріл і непоганий сейв насправді від Денисенко. Удар. Тихо, спокійно, пауза, не спіши, Ден. Ну, не точно. Чернишов спокійно розганяє атаку, але вдається Абакарову перехопити, але втримати вже не зміг. Знову м'яч у Тріумфа. Бочеці через центр вирішив зіграти. Ворущак чудово тут все прочитав. В діагоналі, невже не успіє відкритися? Але вирішив одразу ж в один доторки прибивати Віталій, мені здається. Міг і не спішити так в цьому епізоді. Буга. Роман рішається на обводку. Получається вести. Перебеков. На Рущука. Абакаров на Петровского. Петровский на Рущака снова. Тримав м'яч. Тут двічі поспіль Чернишов послизнувся. Мабуть, взуття не дозволяє йому ефективно так змінювати напрям свій рух швидко. Дальній закид. Рущак головою одразу пробиває. Та не удар. Спокійно. Да. Забрав. А вот момент. На ровном месте Петровскому просто шанс один в один. Переиграть не удается. Денисенко в данном моменте. Буга. Добре, добре. Рущак класно втримав м'яч, відпасовує на Петровського. Віталій продовжує. І ось знову хорошу нагоду Альфи забивати. Тут дається відбитися. Прижатая рука, и поэтому судья за такое не дает свисток. Да, а в естественном положении. Якби не рука, то влучило б в корпус. Та, мені здається, верніше, там було все ж плече, аніж рука. Ну, класно там Василий отыграл, согласись. Избавился от опеки. Нужно пробивать, конечно, надежнее, я бы сказал, поуверенней. Саш, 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 Саш! Поехали, поехали, Ваня! Саня, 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 Саня! Рущак відпасовує на Петровського. Абакаров, здається, йому протягти м'яч, пробитися. Удар, зблоковано. Простріл вдається підібрати. Буга разгоняется, трохи поспешил. Да, мне кажется, и утомлен был в этом моменте, честно говоря. Слышно было проблемное дыхание, так уж я бы сказал, задохнулся по-футбольному, если можно выразить. Да, ну и справді зараз досить душно так, и важко дыхается, навіть якщо просто сидите на місці. Що вже казати про тих, хто бігає, активно переміщується. Трохи не точно. М'яч у Альфи. Мурат. Гузенко активно там опікає, Тусачук. Зовсім вдало. Передача класна, перехоплення під Гуменюка. Він пробиває, але не найліпшим чином Дейрабеком зміг відбити цей постріл. Буга підбирає м'яч. Власне, тут Абакаров б'є, розганяється. Не готовий виявився Василь у цій передачі. Осичук десь у бік воріт, але не зовсім прицільно. Так, да. Зовсім не прицільно. Вірніше, в цій ситуації. Тріумф розіграли. Гуменюк. Удар. Плав з ворота. Дарабека. Кидає найближчого на Рущака, власне. Рущак на Абакарова. Петровський. Едва этот пас не прошел. Отрабатывает здесь Крусян. Давай.
Гуменюк. Крусян. Дані закид. Ну і без проблем забере цей м'яч. Дай Ребеков, кидай. Вперед подалі. Сачук делает навес, туда, в зону аута, и, честно говоря, опасности особо не предоставил никому. Будет разыгрывать сейчас Триумф, Гуменюк. Такой спокойный высокий прессинг, я бы сказал, от Альфа сейчас силы особо у них, по-моему, и нету так прессинговать. Триумф, но пытается высоко встречать. Бучеться, намагается там зачепити за мяч, але тут чисто насправді відіграв Абакаров. Порушення немає. Дальний постріл, не зовсім точний. Ну що, Артуре, невже так і закінчиться перший тайм? 1-0 на користь Триумфу. Ну, я не знаю, мені складно робити виводи, і я тобі скажу, що вот эта минута, которая осталась, я сомневаюсь, что будет 2-0. Да, вот сейчас есть шанс серьезный у Бачеци. Нет, все-таки 2-0. Перетнулся же мяч там в линию. И это видно, Гузенко. Дубль от Гузенко. Явно пересек. Домагался там Рущак выбитый хоть якось. Пока я разглагольствовал, Гузенко Александр второй положил. Да, и вот теперь мы точно уже не увидим забитых. Усачук. Русяк. Власне, перехоплення зараз від Крусяна. Той пробиває. Дай Рибака зміг відбити. Петровський притримав м'яч. Не вдалося відібрати у Триумфі. Ну, Осачук трохи не встигає. Лічені секунди залишаються до завершення. Остання, мабуть, атака. Дай Ребеков далеко вперед. І звучить свисток. 2-0 на користь Триумфа. Всім їх і поздравляємо.